Увага по ворогу працює ППО. Повітряне командування «Схід» відзначило 6-ту річницю з дня заснування. За 139 днів війни вартові мирного неба знищили 31 бойовий літак, 39 крилатих ракет, 125 безпілотників та 3 гелікоптера. Підрозділи «Сходу» виконують завдання в районах бойових дій у Дніпропетровській, Харківській, Запорізькій, Сумській, Полтавській та Донецькій областях. Щоденно вони ризикують життям, наближаючи нашу перемогу та рятуючи мільйони життів мирних українців. Щодня вони роблять вагомий внесок у перемогу України над рашизмом. Про захисників неба у наступному сюжеті. За 4 місяці війни в українців з'явилось нове захоплення – дивитися, як українська повітряна оборона нищить ворожі ракети. На цьому відео чутно, як радіють українці, коли бачать, як спалахують у небі збиті російські літаки та ракети. Там видно ракети. 10 знищених російських ракет – це власна заслуга Євгена. І хоча в порівнянні з тією кількістю ракет, які випускає Росія, ця цифра незначна, та перехопити ворожий подарунок – задача не з легких. Вони летять на дуже низькій висоті, летять з огибанням рельєфу місцевості. Також вони можуть здійснювати курс. І в них швидкості виявляємо на дуже невеликих дальностях. Але це дає змогу. За рахунок майстерності військовослужбовців дані ракети знищуються і дуже непогано. З дитинства – мріями на службі. Коли Євген був малим, разом з дядьком приходив до військової частини. Відтоді і обрав справу свого життя – захищати мирне українське небо. Був у військовій частині, дуже сподобалася військова служба. Перш за все, це було тоді ще, це була військова форма. Порядок, дисципліна. І з цього все розпочалося. Як результат, за плечима чоловіка 15 років на варті неба. Війна його застала на навчанні. Тоді Євген удосконалював навички в Національному університеті оборони у столиці. Та 24 лютого зрозумів, що потрібен своїй країні. Написав рапорт і повернувся до свого підрозділу. Відчуваємо впевненість, по-перше, за все, тому що за нами велике місто, адміністративний центр, де знаходяться мирні жителі. І перш за все це і моя сім'я, і сім'ї тих військовослужбовців, які сидять поруч. Головна задача – не допустити любою ціною для Збройних сил. Важко в навчанні, легко в бою. Це точно не про військові реалії. Євген ділиться, як фізично, так і психологічно простіше було на полігоні у мирний час. Коли працюєш на полігоні, життю нічого не загрожує. А тут, на жаль, ми не знаємо кількості заздалегідь, не завжди знаємо, якого типу ракета летить, не знаємо, скільки їх і куди. Від Сумщини і до Азову під куполом повітряного командування «Схід». Сьогодні наші захисники відзначають 6-й день народження. На час війни вартові неба дали по зубах окупантам та чітко пояснили – перетинати український повітряний простір ворожим літакам – нічого. Спочатку збивалися ворожі літаки, гелікоптери, крилаті ракети. Зараз вони бояться, не залітають в зони ураження наші. Використовують тільки безпілотні літальні апарати. Вони не є тими цілями для наших зенітних ракетних комплексів, але з непоганою ефективністю знищуються вони, що не дає можливість проводити розвідку, щоб наносити точні конкретні удари по нашій інфраструктурі. За ці дні повномасштабного вторгнення збито підрозділами повітряного командування східштатними і приданими вже 200 повітряних цілей. З них 40 – це крилаті ракети. Більше 20 з цих ракет збито саме підрозділами Дніпровської зенітної ракетної бригади на Дніпропетровщині. Аби повністю закрити українське небо, військовим не вистачає сучасних систем ППО. Їх Україна чекає від закордонних партнерів, а поки і в день, і в ніч продовжують стерегти повітряний простір. Ми на службі 24/7 і щоночі оберігаємо ваш сон. Аби ви та ваші діти щодня раділи новому дню. Мирного неба, а ми забезпечимо його захист. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».